Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо Дніпра. Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Вночі російські війська знову обстріляли Нікопольський та Криворізький райони. По двох громадах Нікопольського району влучили градами та вдарили ракетами. Під вогонь потрапили 4 села Червоногригорівської та Марганецької громад. І детальніше про це розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зі зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Дві громади Нікопольського району сьогодні ворог накрив градами та вдарив ракетами. Під вогонь потрапили 4 села Марганецької та Червоногригорівської громади. І все це знову трапилось вночі, коли люди спали. По Червоногригорівській громаді війська вдарили 2 ракетами Х-59МК. Влучання прийшлося по селу Кам'янське. Там ворог знищив потужності аграрної компанії, зокрема зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені 4 склади, обладнання та 10 одиниць техніки. Трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті 9 житлових будинків, господарча споруда. Пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Марганецьку громаду агресор обстріляв з градів, здійснив понад 20 пострілів, цілив по 2 селах. На щастя, обійшлося без жертв. Зараз рятувальники обстежують територію. Бив ворог вночі і по Криворізькому району. Зі ствольної артилерії гатили по Зеленодольській громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Про ситуацію з обстрілами в нашій області розповідав тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зі зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. А нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині більшість матерів обирає грудне вигодовування. Понад 40% зберігають його до 6-місячного віку дитини. І про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В рамках Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування нагадали про важливість саме материнського молока для дитини. Фахівці стверджують, що саме грудне вигодовування корисне не тільки дитині, але й матері. Воно знижує ризик появи деяких захворювань та післяпологової депресії. І далі про це розповість лікарка-педіатр пані Людмила. Робота в стаціонарі, робота з маленькими дітьми від місячного віку до 18 років. Дуже люблю свою професію. Стараюсь всіляко допомогти батькам, сім'ям, щоб у них росла здорова дитина і щоб наше покоління було дуже здорове, міцне, тому що здорова дитина – це щаслива родина, а щаслива родина – це міцна і сильна країна, наша Україна. Цим питанням займаюся з 2009 року, з того року, коли наша лікарня отримала статус лікарня доброзичлива до дитини. Работаємо за цією програмою, за ініціативою, по рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Рекомендуємо мамам розпочати і продовжити грудне вигодовування до 2 років, можна і пізніше. Це залежить від стану дитини, від бажання дитини, від бажання мами. Саме хочу сказати, що багаторічне спостереження за дітьми в процесі годування дітей, можу сказати, що виросла кількість мам, які дуже бажають годувати дитину своїм грудним молоком, тому що це дійсно здоров'я. І мами годують в основному до 6 місяців. Мама повинна годувати свою дитину тільки виключно грудним молоком, без додавання сумішей, без додавання допоміжної рідини. Ну, є такі нюанси, там хвора дитина, то вже лікар розбирається. Ну, в основному. І основна причина буває – це гіпогалактія.
дія матері, тобто недостаток молока. Ця недостача молока може бути в будь-який період лактації. Особливо дитина до нас госпіталізується з різною патологією. І мама в стресі, дитина хвора. І наша основна задача, щоб дитина, яка прийшла на грудному вигодовуванні, вона повинна і виписатись додому теж на грудному вигодовуванні, щоб вона не втратила можливість. Суміш завжди можна дати дитині, але ж це не оптимальна їжа. Грудне молоко – це еволюційно затверджений метод годування дітей. Вже, ви знаєте, виходить боротися з гіпогалактією, тому що багато прикладів є. Дитина 9-10 місяців поступила у відділення інтенсивної терапії реанімації з тяжкими опіками. Мама зберегла своє молоко. Вона стіжувалася не менше 8 раз на добу. І при переводі дитини в відділення, встановлене годування, дитина швидко пішла на виздоровлення. І почуваєш теж себе, знаєте, що ти переможець, що ти перемогли хворобу, ми всі разом. І дитина залишилась на грудному вигодовуванні. Звичайно, ми умовляємо мам, розповідаємо про те, що це таке грудне вигодовування, тому що навіть фізичний контакт з мамою, якщо мама годувала дитину, навіть нехай 6 місяців, цей контакт, ця близькість залишається надовго, на все життя із своєю дитиною. Таких мам дуже мало. Звичайно, гораздо легше взяти, розвести суміш і нагодувати дитину. От. Що це, знаєте, це теж героїзм мами. Це і поганий сон, ночі дитина встає, це і інколи і біль, через біль це все перемагаєш. Але ти знаєш, що дитина, це потрібно твоїй дитині. Основне в грудному вигодовуванні залежить бажання мами годувати грудьми, і бажання, і хто рядом, хто поруч з нею, які поради дають. Інколи бабусі і дідусі кажуть: «Ой, мало молока, давайте дамо суміш». Це недопустимо. І мами це по ним розуміють і продовжують годувати дітей грудьми. Хочеться сказати, що зараз у нас час цей воєнний, тяжку годину для нашої країни, коли дуже багато мам на виїзді, переміщені, і тому дуже важко щоб залишилась та кількість молока, яка потрібна для дитини. Але це залежить і від медпрацівників, і від тих, хто поруч, щоб знайти тепле слово жінці, порадити, знайти їй місце для годування дитини. Я думаю, що ми з цим всім справимось, тому що ми сильні, ми сильна нація. Просто заспокоїтися і вірити в себе. Не спішити давати якусь рідину, якусь суміш, тому що вони біжать швидко, купляють, бо дитина голодна. Щогодини прикладати дитину до грудей. І потім починають працювати наші рефлексогенні зони, ці дуги рефлексні, основні гормони, які виділяються, і молоко починається встановлюватися, і лактація встановлюється знову. Можна порекомендувати мамі, повинен бути сон, хоча б до 8 годин. Достатньо вживати рідину, повноцінна їжа. Мама повинна хорошо харчуватися. Рідні близькі повинні бути поруч і зробити, наприклад, масаж шийно-грудного відділу хребта, теплий душ, молочний залоз. Можна лактогенні чаї, вони продаються в аптеках, це можна. Але саме основне – це настрій мами і впевненість в тому, що вона буде годувати дитину. І це була лікарка-педіатр пані Людмила. Вона розповідала про важливість саме грудного вигодовування. Нагадаю вам, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра.
В Україні почав підвищуватися рівень коронавірусу. Одразу кілька областей повідомили про різке зростання кількості хворих. На Дніпропетровщині статистика зросла на 20%, і це тільки за останній тиждень. Яка нині ситуація з коронавірусом в нашій області? Які зараз штами вірусу та коли чекати нової епідемії? І про це далі розповість завідувач відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Денис Кісільов. Якщо порівнювати з цифрами попереднього тижня, то захворюваність в області зросла на 19%. Випадки захворювання у нас реєструвалися в усіх наших великих містах області, таких як Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Покров, Жовті Води та інших містах, а також реєструвалося в сільських районах нашої області. Слід зазначити, що тенденція до зростання захворюваності, вона характерна зараз для всієї України. І, скажімо так, за даними Центру громадського здоров'я за останній тиждень, в Україні захворюваність на коронавірусну хворобу зросла на 32%. Зараз ситуація з коронавірусною хворобою в області, вона контрольована та стабільна, але ми вже маємо, що є тенденція до зростання захворюваності. За останній тиждень у нас летальні випадки не реєструвалися, але за попередній тиждень у нас зареєстровано 3 летальних випадки. Це хворі, які мали якісь хронічні захворювання, супутні хронічні захворювання. Тобто коронавірус викликав ускладнення цих захворювань, і тому були, на жаль, зареєстровані летальні випадки. Але зараз є дійсно тенденція до зниження летальних випадків. Ну, за останній тиждень не реєструвалися. За даними Центру громадського здоров'я в Україні на теперішній час циркулюють штам коронавірусу омікрон. Це такі різновиди, як BA1 та BA2. Крім того, є вже інформація, що у нас зареєстрован такий штам, як штам омікрон, різновид BA5. Даний штам, за даними Центру громадського здоров'я, виявлено у 7 хворих в Чернівецькій області. Ми не можемо сказати, що в других областях також такий штам не реєструється. Ну, ми проводимо, Центр громадського здоров'я проводить так званий секвенування, тобто дослідження зразків. Наша область також, наш центр контролю профілактики хвороб також направляє зразки біоматеріалу після того, як ми підтвердили методом ПЛР-діагностики, так званий молекулярно-генетичний метод. Коли ми підтвердили, що це коронавірус, то також ми вибірково направляємо зразки біоматеріалу в лабораторію Центру громадського здоров'я, де проводиться так зване секвенування. У одного хворого вже ми отримали, що під час даного дослідження виявили штам омікрон, різновид BA2. І очікуємо також дослідження інших зразків. І коли буде воно нам відомо, то ми обов'язково повідомимо всю інформацію, яку в нас там наразі циркулює. Вірус, який викликає захворювання на коронавірусну хворобу COVID-19, у нього такі здібності, відбуваються так звані мутації постійно, і тому з'являються різноманітні штами. І ще хочу також додати стосовно того, що за даними Центру громадського здоров'я, за даними других джерел інформації, штам, який омікрон BA5, він на сьогоднішній день він є домінуючим в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, і також він на сьогодні швидко розповсюджується в країнах Європейського Союзу. На сьогоднішній день пандемія коронавірусної хвороби триває, і також хочу нагадати, що в нашій Україні карантин також не скасовано, карантин також триває. Також хочу такі цифри озвучити, що у нас на сьогодні в Дніпропетровській області з початку пандемії зареєстровано більше 319 тисяч випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Це загальна цифра за час цієї пандемії. Більше 309 тисяч хворих одужали і, на жаль, вже більше 9 тисяч хворих, захворювання яких, на жаль, це летальні випадки. Ця цифра вже до 10 тисяч наближається. Якщо казати про прогноз, то я не можу виключати, дійсно, ми можемо мати зростання восени захворюваності на коронавірусну хворобу, і тому ми повинні бути, так скажемо, готові, і наша установа, медичні установи області наші готові до зростання захворюваності на коронавірусну хворобу. У нас є відповідні тест-системи, це і достатньо тест-систем для ПЛР-досліджень, і експрес-тести, швидкі тести, які дозволяють протягом 15 хвилин результат отримати. Тому вже готуємось до можливого зростання захворюваності восени. Хочу нашим громадянам нагадати, що
Найбільш ефективний засіб профілактики коронавірусної хвороби – це вакцинація. Вакцини в області достатньо. У нас в області працюють центри вакцинації, пункти вакцинації, більше 200 пунктів вакцинації. Тих, хто ще не отримав вакцинацію, то ми радимо отримати цю вакцинацію, звернутися до найближчого вашого центру вакцинації. Тим, хто вже отримав дві дози, то раджемо зробити бустерну дозу вакцини. За ту інформацію, яка у мене є, у нас в області вже майже 60% щеплено. У нас достатньо великий відсоток охоплення, там більше 95% охоплено вже щепленнями працівників освіти, медичних працівників. У нас Дніпропетровська область по кількості зроблених щеплень, по охопленню вона лідирує в Україні, але є ще над чим працювати, тому ще раз призиваю громадян наших зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. На сьогоднішній день друга бустерна доза, вона рекомендована не всім людям. Її рекомендується робити окремим категоріям населення, які, по-перше, старше 60 років. Це люди, які проживають в будинках людей похилого віку. Це люди, які мають імунодефіцитні якісь стани. І це також люди, які з хронічними захворюваннями. Тобто цим категоріям їм рекомендовано на сьогоднішній день робити бустерну дозу. Що касається специфічних профілактики коронавірусної хвороби. Також хочу нагадати такі неспецифічні заходи профілактики. Це і ретельна гігієна рук, миття рук та використання антисептиків. Це дотримання безпечної дистанції 1.5 метри фізичної дистанції. Це використання засобів індивідуального захисту, маски. Ну, зараз, скажімо так, досі діє постанова Кабінету міністрів 1236, яка на час воєнного стану всі заходи рекомендуються. Вони рекомендовані на сьогодні. Також хочу звернути до громадян, якщо ви захворіли, у вас є підвищення температури тіла, ви відчуваєте нежить, кашель і так далі, то, будь ласка, не наражайте на небезпеку себе, ваших близьких, людей, які вас оточують. Зверніться, будь ласка, до вашого сімейного лікаря, від нього ви отримаєте відповідні настанови, вам призначать відповідне обстеження, адекватне лікування. Тому, будь ласка, звертайте також на дані питання увагу. І про ситуацію з коронавірусом в нашій області розповідав завідувач відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Денис Кисельов. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Надія Квашевська, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».